В принципі, не перевищує в цілому по державі, але все-таки хотілося, щоб менше пацієнтів сьогодні, які поступають, менше їх помирали. 95% – це пацієнти, яких не мали взагалі жодного щеплення. Щодо кількості міських слайд, якщо можна, щодо кількості пацієнтів, які сьогодні хворіють, то ви бачите, там 4 тисячі. Залишні, да, це 2% від кількості всього перехворівших людей, кількість зменшується. Якщо брати навіть минулий там, день, то кількість захворівших і кількість одужавших сьогодні, кількість одужавших перевищує. Щодо кількості, які сьогодні ми бачимо і те, що є, ну, я вже акцентував увагу, і абсолютні цифри про це теж свідчать. Якщо ви бачите, що Полтавська область, там рядом де Харківська, Дніпропетровська, Одеська, Львівська, Київ, Запоріжжя, Донецьк, Хмельницький і Полтава по кількості зареєстрованих випадків. З одного боку, це говорить, що ми зробили доступну систему для діагностування. То є можливість сьогодні своєчасно і медичним працівникам використати і поставити діагноз, зробити відповідні заходи в цьому плані, але з другого боку ми могли б мати менше кількість захворівших, якби ми виконали те, що ми мали вже попередньо в цьому плані. Ну, Дмитро Сергійович вже сьогодні акцентував увагу щодо кількості вакцинованих медичних працівників. Це говорить про те, що і кількість, ви бачите, кількість захворівших медичних працівників при такому рівні захворювання за 100 тисяч населення сьогодні є на низькому рівні. Це добре і це гарно. Щодо кількості пацієнтів, які